Канадці з НАТО нас навчать. Українських вояків готують за натівською програмою у трьох містах України – Львові, Києві та Кам'янець-Подільському. На Яворівщині базується піхота. Тренування пройшли уже 600 військових. Як відомо, мир потрібно здобувати. То чого ж навчилися та чим відрізняється канадський досвід від українського, бачили журналісти НТА Новин. Інструктори з Канади з минулого літа вже вчать українських військових за стандартами НАТО. Вчора ці бійці сиділи за партами та вчили теорію. Тепер усе засвоюють зі зброєю в руках. Ось тут 40 українських військових проходять заняття із вогневої стрільби. 11 мішеней та більше 20 інструкторів пильно спостерігають за правильним виконанням канадської методики. Навчання триває 16 днів. Це скорочена програма, оскільки зазвичай в Канаді навчають близько 2 місяців. Що було найскладніше в курсі? В принципі, нічого. Все те, що в них, в нас, воно однакове. Різниця тільки в тому, що в нас не так міри безпеки збудувалися, як зараз, як ми требуємо. Тобто в них більш чітче по пунктам, що має бути правильно. Якщо сержант не пройшов хоча б один з етапів, він не закінчує навчання та починає усе спочатку. У цьому випуску таких 5 з 27. Ми беремо ці навчання дуже близько до серця і робимо все можливе, щоб всі українські військові здали усі тести та іспити. І тому ми прикладаємо подвійні, інколи навіть потрійні зусилля для того, аби всі вони здали, щоб всі навчилися, що їм потрібно. Канадійці перш за все вчать безпеці та контролюють момент стрільби. До та після вогневої підготовки перевіряють зброю, чи не залишилося у ній куль. Усе це, щоб вберегти життя. Таких знань і забракло старшому лейтенанту минулого тижня. Тоді він вистрілив у голову солдата-контрактника із пістолета, коли його чистив. Саме перше, це дуже багато таких випадків, навіть на сході було, це необережне поводження зі зброєю. Це саме перше. Дуже багато у нас хлопців гинуло просто за необережне поводження зі зброєю. А от в них оце на першому місці. Це заходи безпеки, поводження зі зброєю. У канадських військових усе виконується поступово, в українських все і відразу. За натівським зразком інструктори постійно спостерігають за стрільцем, чи правильно він тримає зброю. А після кожних 50 пострілів дивляться, чи солдат вразив ціль. Кандидат, який навчається бути тренером, повинен довести, що він здатний контролювати стрілка, вчити його і показати, що всі процедури безпеки постійно дотримуються. Той, хто тренує, повинен пояснювати стрілку, як стріляти з коліна, лежачи та стоячи. І кожен нюанс виконується з різної позиції. Канадійці не розповідають, як виконувати ті чи інші завдання. Вони показують, як це робити. Вікторія Хома, Віктор Семратович, НТА Новини.